Популяризація в Україні фітнесу, всеукраїнські змагання та впровадження здорового способу життя серед населення держави – це головні напрямки в роботі Всеукраїнської федерації з бодібілдингу. До всесвітнього чемпіонату «Дорога України», за словами представника федерації Сергія Корнієнка, була довгою та клопіткою. Насправді організація турніру – це займає дуже багато часу. Ми готуємось до чемпіонату світу, якщо правда кажучи, вже, мабуть, 10 років. Тому що для того, щоб Всесвітня федерація дала можливість провести чемпіонат світу в певній країні, потрібно пройти багато етапів. Потрібно показати, що ми можемо проводити чемпіонати України на гідному рівні. Потрібно показати, що ми можемо проводити чемпіонати Європи на гідному рівні. Тільки тоді Всесвітня федерація дає можливість провести чемпіонат світу в нашій країні. Ми прийшли до цього рівня. І знаємо, що це для нас велике досягнення, якого ми давно прагнули. До участі у чемпіонаті доєднається близько 20 країн світу. Турнір передбачає до 25 різних категорій, серед яких визначатимуть переможців призового фонду. Локацію для проведення обрали у культурній столиці України, а саме у Львові. Насправді Київ – це Україна, це столиця, але Львів – це така частинка і ізюминка України. І коли туди приїдуть європейці, вони дійсно побачать, яка Україна проукраїнська, наскільки там цікаво у Львові. Сергій Корнієнко говорить, через спортивні досягнення Україна заявляє про себе у всьому світі. Додає, фінансування змагань у результаті приносить більше економічної вигоди для країни. Марина Покщина, Ольга Соломаха, Євген Сакун. Спеціально для телеканалу «Центральний».